На Кіровоградщині використали понад 12 тисяч доз вакцини Covishield. Провести ревакцинацію індійським препаратом в області запланували на 20 травня. Про це повідомили в облдержадміністрації. Однак через ембарго уряду Індії на експорт вакцини нову партію Covishield Україна може не отримати. Як альтернативу для повторного щеплення вода розглядають південнокорейський аналог AstraZeneca. 3 травня область отримала майже 8,5 тисяч доз препарату. Щеплювати ним почали літніх людей. Дози, що залишаються, зможуть отримати люди, які потребують повторної імунізації індійською сироваткою. В ОДА запевнили, обидва препарати співставні, а відтак не викликатимуть побічних реакцій у пацієнтів та забезпечать повноцінний імунітет. Ми використали всю вакцину, яка була від Covishield, відповідно AstraZeneca, і наступних партій саме від Covishield ми не бачимо, що вони відбудуться, але є аналогічна вакцина AstraZeneca SK-Bio, яка може бути використана для вакцинації всіх тих, хто хоче вакцинуватися AstraZeneca, і всім тим, кому потрібно ревакцинуватися AstraZeneca.